В Польщі, кажуть, затримали і депортували журналістів агенції Район.ін.ua, які, власне, продовжили справу попередника та Михайла Ткача і розслідували вантажні перевезення на польсько-російському кордоні. Редактора Юрія Конкевича і відеооператора Олександра Пілюка 6 поліцейських затримали кілька днів тому. Агенція, кажуть, фіксувала перетин кордону вантажними автомобілями між Калінінградською областю РФ, вона ж Кьонінсберг, я нагадаю, і Польщею. У журналістів відібрали смартфони, десь ми вже це бачили, та фотоапарати, десь це ми бачили, MacBook, картки пам'яті, мікрофони, все, що, власне, було із записуючих пристроїв, все відібрали. Причиною затримання поліція назвала те, що розслідувачі довго фотографували критичну інфраструктуру, ну і, власне, російські вагони скрапленого газу. На місці правоохоронці видалили деякі зафіксовані докази, і редакція звернулася до українських і польських органів влади з проханням відреагувати на цей самий інцидент. Ну, знову ж таки, ми привертаємо увагу до того, що ми можемо робити вигляд, що ми того не бачимо, як відбувається торгівля з Росією і з Білоруссю, але давайте бути чесними один з одним. І саме за чесність традиційно виступає Україна. І знову ж таки, якщо ми повертаємося до кордонів Польщі і України, то польські протестувальники сказали, що відновлюють блокаду пункту пропуску Краківець. За інформацією польської сторони, блокуванням представниками польських аграріїв і перевізників автодороги, по якій рухаються вантажівки, на виїзд з Республіки Польща і на в'їзд в Україну на відстані до 1 кілометру до пункту пропуску і автомагістралі А4 на відстані до 500 метрів до пункту пропуску відбуватиметься. Тут, до речі, блокування ще не здійснювалося, тепер обіцяють. Обіцяють, що рух пасажирського транспорту, а саме легкових автомобілів і автобусів в обидва напрямки здійснюватиметься безперешкодно, а там вже буде видно. Ну і знову ж таки, ще один пункт пропуску тут же зачепимо. Польські фермери сказали, що пропускатимуть вантажні автомобілі, тобто вантажівки, через пункт пропуску Дорогуськ. І сказали, що робитимуть це як жест доброї волі. В нас ця фраза викликає оскомину трохи в нашому сприйнятті, тим не менше. Значить, що кажуть польські фермери? Польські фермери, які протестують на польсько-українському кордоні, повідомили, що в пункті пропуску Дорогуськ вони безперешкодно пропустять вантажівки, які чекають на реєстрацію, як, відповідно, жест доброї волі щодо українців і водіїв. В цій черзі люди стоять, деякі водії застрягли на кілька тижнів, інші не можуть проїхати через характер вантажу, який перевозять. Власне, у цій шахівниці, як можна назвати наш протест, майже 40 днів, мало що відбувається. Можливо, влада захоче звернути увагу на проблему фермерів і не тільки фермерів, сказав один із тих, хто протестує там на Дорогуську. Ну і за даними Державної прикордонної служби, поточний час очікування на митне оформлення на цьому переході становить 5 днів. Протестувальники кажуть, що не повідомляють точніше про те, скільки часу безперешкодно пропускатимуть вантажівки, проте кажуть, що 10 годин вільного пропуску вистачило би, щоб розмитнити 300 фур, які зараз стоять в черзі. Я так розумію, що ця черга проїде, і потім новий протест, нове блокування і нова колійка на території Польщі до території України буде стояти знову. Нічого не схоже і нічого не вказує на те, що цей протест припиниться в один прекрасний момент, тому що в суботу, я нагадаю, зустрічалися протестувальники з Дональдом Туском, вийшли ще більш незадоволені, ніж туди заходили, і сказали, що продовжать і блокування кордонів, і сказали, продовжать свої акції протесту, зокрема в центрі Варшави. Тому будемо спостерігати за цією ситуацією, цією історією і надалі. Ми розуміємо, що Україна в цій ситуації опинилася заручником, і що ті претензії, які висувають польські фермери і польські
перевізники, вони направлені не в сторону України, вони направлені в сторону Європейського Союзу. Польські фермери, зокрема, хочуть собі додаткових пільг, квот і субсидій не від України, від польської влади і від Європейського Союзу, пом'якшення зеленого курсу і так далі. Щодо польських водіїв, то вони нібито в солідарність вийшли з польськими фермерами, ну і відповідно підтримують цей протест зі своєї сторони максимально. Тим не менше, бачимо, що російська і білоруська продукція потрапляють на територію Польщі безперешкодно. Тим кордоном, який ніхто чомусь не блокує.